Ну що, отримовується ось так. Я вирішив перила зробити з дуба, як вони обороняли. І тут зверху зробив таку дубову накладку. Вона була кришку коротковата, тому здесь зробимо такі фігурні штучки зверху, будуть упригожувати. Перила криху ширей, щоб вона обороняла сами ті перильці, які з сосни. Ось, бачите. Еще закруглено, аккуратненько, не надо что цепляться. Эта планка так само ширей, так само з дубу. Ну, будемо зараз покривати. Ще я хочу зробити так, почати збирати знизу, щоб зверху не було видно ні саморезів, ні цвіков. Ну і буду показувати вам, що отримується. Ну, і так глядимо, що отрималося. Ось такі штучки дубові, дубову досочку зробив, з того боку так само. Ось, обійшов фрезером, щоб були пригожі перильці. Ось, і тут, і тут. Це так само дубові. Це я, там де коричневе, це я покрию яхтним лаком. У мене є такий палубницы яхты, называется лак. Ось. А здесь пройдусь еще один раз пропиткой. Ноги есть, замонтирую, тоді покажу. Ну і зараз уже бачно, що вона буде доволі таки утульна, тому що спиночка є невелика, і вона буде оборонена від опадків, від вільготі. Що мені прийшлося зробити, як я і казав, зверху, коли ви побачите, нема ні водного самореза. Я почав збирати зверху вниз, прикручував і всі саморези, усі знизу, щоб не було ніяких дірочок. Ну, отрималося где-то ось так. Потім змонтирую на ноги і вам покажу. Все просто. Брусок 50 на 50. Довжина 1,70 м лавочки. Ну что, эта лавочка дожила уже свой век. Все. Ну и презентуем новую. Вот здесь будем сидеть и глядеть на вогнище. Ось такая пригожость.